Такого треша давно не було. Крилатими ракетами по кримському литовищу Бельбек. Разючий удар по базі окупантів підтвердив командувач українських повітряних сил Микола Олещук. Він нагадав окупантам, що справжніми господарями аеродрому є 204-та Севастопольська бригада тактичної авіації. Надвечір місцеві жителі повідомили про кілька потужних вибухів. Пропагандистські ресурси намагалися приховати місце прильотів, але коментарі свідків за кадром красномовніші. Попали, ти бачив? Да, летять по Бельбеку, все. Скільки? Три прильота було? Да, ви три вже, чотири. Ні, попадання було три. Окупаційна влада Акьяра очікувано заявила про перехоплення усіх цілей. А це, за їх підрахунками, аж 20 ракет. Уламки, з їх слів, впали на військову частину у Любимівці, щоб якось пояснити спалахи і густий дим. Але навздогін окупанти запевнили, що авіаційна техніка нібито не постраждала. Головне управління розвідки набирає добровольців для операцій в окупованому Криму. На своїй офіційній сторінці вони закликали долучатися до спецпідрозділів активної дії, щоб дослівно влаштувати гуркіт ворогу, де б він не ховався. В ГУР зауважили, що згадані підрозділи втілюють найзухваліші операції в російських тилах. Серед вимог – хороша фізична витривалість, мотивація нищити ворога, вік від 18 до 40 років та відсутність близьких родичів серед російських громадян. Щоб приєднатися до спецпідрозділу головного управління розвідки, необхідно заповнити анкету, яка доступна за QR-кодом на вашому екрані. Після цього залишається очікувати на дзвінок. Окупанти закликають студентів кримських вишів ставати операторами FPV-дронів. Для цього формують спеціальні групи, повідомляє Центр національного спротиву. Молодиків тренуватимуть на полігоні біля окупованого Акьяра. Студентам-дроноводам по завершенню курсу пропонують своєрідне заохочення – контракт з російською армією. У Центрі нацспротиву закликають ігнорувати такі пропозиції від окупантів. До слова, раніше стало відомо про плани росіян розробляти безпілотники на базі загарбаного Севастопольського державного університету. Нарешті вдома 207 оборонців повернулися з російського полону. Це 95 службовців Збройних сил України, 56 нацгвардійців, 26 прикордонників, 29 воїнів територіальної оборони та співробітник Національної поліції. Найстаршому зі звільнених воїнів уже виповнився 61 рік, а наймолодшому невдовзі буде 21, розповіли у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Щонайменше 36 з них мають поранення або серйозні хвороби та потребують нагляду медиків. Серед звільнених військовослужбовців – захисники Маріуполя, Херсона, бійці з острова Зміїний, морпіхи та бойові медики. У спеціальному зверненні президент Володимир Зеленський зазначив, що Україна бореться за повернення кожного військового та цивільного. Це вже 50-й обмін за час повномасштабної війни. Загалом 3035 людей вдалося повернути. І ми зробимо все, щоб повернути кожного і кожну. Ми ні про кого не забули. По кожному прізвищу шукаємо. Україна вміє досягати свого. Слава Україні! Серед звільнених бійців – молодший сержант Захар, який потрапив до рук російських окупантів разом зі своєю дружиною Тетяною після евакуації з Азовсталі у травні 2022 року. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими розповіли, що менш ніж за півроку жінку вдалося повернути до України. Тетяна оселилася разом з двома доньками у Дніпрі.
Однак 14 січня минулого року росіяни завдали ракетного удару по багатоповерхівці, де мешкала родина. Захисниця загинула під завалами разом з молодшою донечкою та матір'ю чоловіка. Старша донька, 19-річна Руслана, чекає на повернення батька. Відбирати майно за нібито поширення фейків про окупаційне військо дозволила Російська Державна Дума. Це ж стосується російських військових, засуджених за дезертирство, участь у небажаних організаціях і відмову виконувати злочинні накази. Законопроєкт ще має затвердити так звана Рада Федерацій та підписати ватажок росіян Владимир Путін. Законопроєкт о негодяях і предателях. А тех, кто сегодня в спину плюет нашим солдатам, деньги перечисляет вооруженным силам страны, которая с нами воюет. Можливість конфіскації майна за незгоду з російськими загарбниками одним із перших підтримав окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов. Станом на початок січня до окупаційних судів півострова надійшло щонайменше 625 адміністративних справ про так звану дискредитацію російської армії, порахували у представництві президента України в Криму. Поки штрафами, арештами та ув'язненням карають за публічну підтримку українського війська чи засудження російських злочинів. Менш ніж за два роки окупаційній владі Криму вдалося накосити штрафами близько 17,5 мільйонів російських рублів. Знання кримсько-татарської історії та культури є основою для майбутнього кадрового резерву. Про це кореспонденту Суспільного Крим розповіла завідувачка кафедри Інституту публічного управління та державної служби Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Саме на базі цього вишу готують держслужбовців, які працюватимуть в Криму після його звільнення. Найбільш кваліфіковані фахівці університету забезпечують викладання дисципліни, вона другою іде серед переліку нормативних, це історія і культура кримських татар. Тобто повинні розуміти контекст середовища, в якому опиняться. Більше 2000 людей вже зарахували до кадрового резерву державних службовців. Більшість з них у майбутньому хочуть працювати в Криму. Як раніше повідомили у представництві президента, найбільша потреба у суддях, учителях і правоохоронцях. У їх підготовці окрему увагу приділяють особливостям роботи з людьми, які тривалий час прожили в окупації. Робота на деокупованих територіях, вона сенситивна, вона складна, вона пов'язана з безпековими ризиками і з питаннями комунікації з місцевим населенням. Бо, наприклад, там не знаю, там мешканець Івано-Франківської області має кваліфікації, має бажання, він хоче поїхати працювати в Крим. Але Крим після 10 років окупації і пропаганди – це трохи інший Крим, ніж навіть у 2014 році. Загалом відновлені державні органи в Криму потребуватимуть приблизно 50 тисяч службовців. Щоб долучитися до кадрового резерву відновлення Криму, можна залишити заявку у формі Національної агенції з питань державної служби. Вона доступна за QR-кодом на вашому екрані.